Привіт! Зараз заглушу машину і розкажу вам страшну таємницю. Для багатьох з вас це буде просто сенсаційною якоюсь новиною, такою до цього часу, можливо, таємницею для вас це було, тому що прямо десятиліттями, ну, все було зовсім не так, все було, ну, зрозуміло, от просто от так і не інакше. А тепер все помінялося, все, можна сказати, перевернулося з ніг на голову, от, і для людей, яким, там, можливо, за 60, деяким людям це може бути дійсно таємницею, яку ви зараз почуєте перший раз і будете знати правду. Вже століттями заходиш на ринок, заходиш в будь-який магазин, ти дивишся своїми очима на товар, ти його бачиш, і ти даєш гроші і береш взамін товар. Здається, все просто, правда? От. І так було багато-багато століть. Зараз все є не так. Ти заходиш в інтернет, ти дивишся на товар, ти даєш гроші. І я зараз не буду розказувати про тих, що обманюють, що не мають товару і нічого не присилають з інтернет-магазинів. Ні, не будемо про це говорити, це зовсім інша тема. Просто багато магазинів, вони якби перевернули світ з ніг на голову в тому плані, що вони товар показують, якого не мають, якого самі ніколи в очі не бачили. Тут вже, можна сказати, дві таких цікавих штуки. Самі вони товару не бачили, але показують його іншим людям. Самі вони товару того ніколи не торкалися, ніколи нема в них ніде, він не лежить. Але від них приїжджає товар до нас, до покупців. Як таке можливо? Ця штука називається дропшипінг. Пряма доставка. Ви замовляєте в мене, я пишу чи дзвоню на склад, вони відправляють вам цей товар. Такий трикутник. Ви в мене, я їм кажу, там замовили те-то і те-то, відправте. Товар до вас приїжджає, ніхто нікого не обманює, але отой склад мені перечисляє певну комісію, якщо я дропшипер. Ось таємниця розкрита. Є інтернет-магазини, є магазини, якщо одним словом сказати, які зовсім не мають товару, але продають його. Є продавці, які ніколи не бачили товару, але продають його. Чим це все пахне? 2 секунди вам на роздуми. Раз, два. Це пахне тим, що заробляє на цьому товарі не одна людина, не власник цього продукту, товару, а дві людини. Той, хто продає, і той, хто його власник. Ви замовляєте в мене, я дзвоню туди, вони відправляють вам. Заробляє хто? Я і вони. І чим це пахне для вас? Може це нічим не пахнути. Ви можете купляти, наприклад, в мене по такій самій ціні, як на складі. Тому що склад мені дає хорошу знижку якусь. І я можу по такій самій ціні, як вони, продавати. І заробляти чуть-чуть менше, як вони, але заробляти. А може пахнути тим, що я буду продавати дорожче. Тому що реклама, знижка, яку вони мені дають, цю суму з'їдає реклама, якою я рекламую цей їхній товар, щоб продавати, заробити. Тому я змушений продавати по вищій ціні, ніж вони. І от таких магазинів багато, що змушені продавати по вищій ціні, ніж склади, які надають їм цю продукцію, тому що конкуренція величезна. Ще кілька років тому в дропшипінгу конкуренції не було, ну, про це ще мало хто знав, коли я починав цим займатися. А зараз конкуренція просто величезна. І для того, щоб щось заробити, потрібно добре рекламувати. А щоб добре рекламувати, безплатна реклама, ну, це вже так, 50 на 50. Потрібно платну рекламу замовляти. І от щоб, коли замовляєш платну рекламу, відповідно, потрібно ставити вищу ціну, ніж на складі. І от як вирішити цю проблему покупцеві? Є одне рішення – шукати тих, хто виготовляє якийсь товар, той, що вам потрібен, хто виробляє якийсь товар, той, що вам потрібен, і купляти напряму в них. Ну, але це не є якоюсь такою догмою, що потрібно робити так і не інакше. Я, навпаки, от минулому відео я показував, що я замовляв собі фільтри, і ви бачили ті фільтри, я показував, і я подивився ціну на офіційному сайті виробника, одна ціна, і подивився на інших сайтах.
Така сама ціна. Я зрозумів, що інші сайти – це просто дропшипери, які продають, допомагають продавати і заробляють. І я замовив, звичайно, в дропшипера, ну, в одного з інтернет-магазинів, які також реалізує ці фільтри. Тому щоб заробило якомога більше людей. Бо часи такі непрості зараз, важкі часи настали. Ще так, якщо пороздумувати, багато таких кмітливих підприємців знаходиться в великих містах, тому що вони змушені просто щось придумувати, в них нема землі, щоб на ній працювати, і вони створюють оці інтернет-магазини різні. Зараз можна побачити дуже багато інтернет-магазинів з різними рослинами, зокрема з квітами. І от якщо взяти, що там Київ, інші якісь там, ну, не інші міста величезні, обласні центри, там ці адреси тих інтернет-магазинів, от там вони, їхній офіс, там вони базуються, піднімають трубку, кажуть «Ало», говорять з вами, приймають замовлення. А де вони, наприклад, вирощують ці квіти? Вони їх не вирощують, вони їх так само продають від тих, хто вирощує. От. І, ну, чим дешевший товар, там, наприклад, та квітка, ну, коштує, не знаю, скільки там, ну, одна квіточка може не дуже дорого, то тим менший заробіток. А чим менший заробіток, тим більше спокуса хоч чуть-чуть більше там поставити ціну, щоб хоч чуть-чуть більше заробити. І от я для вас, підписники каналу «Юний ентузіаст», хочу от перечеркнути цю проблему, щоб ви замовляли напряму, якщо вам потрібні квіти, якщо ви якось пов'язані з ландшафтним дизайном, можливо, ви плануєте озеленити свою якусь територію, бо просто любите квіти, просто збираєте різні квіти, там, щоб у вас побільше було різних найменувань квітів. Я хочу, щоб ви оминули ці інтернет-магазини і от надати вам саме розказати інформацію про виробника, який вирощує ці квіти, який професійно займається цими квітами вже десь 5 чи скільки років, точно не знаю, ну, не рік і не два, а багато років, і має різні сорти квітів. Зараз я вставлю кадри, от, наприклад, як люди працюють, як вони вирощують ті квіти, які в них ті квіти є. От. І вони їх також шукають, кому продати. І якщо ви будете замовляти квіти, можливо, ви замовите саме ті квіти, які ви тільки що побачили в цьому відео, тільки ви замовите в якомусь гарному інтернет-магазині, там чик-чик, кнопки понажимаєте, з вами поспілкуються там українською мовою, гарнесенько, все, приймуть ваше замовлення, скажуть, очікуйте на ТТН, все чітко, і вам приїде запаковане замовлення з Закарпаття, а дзвонили ви до Києва, скажімо, чи до Луцька, чи в Житомир. Так що надаю таку корисну інформацію стосовно прямого поставщика квітів. Можна купляти оптом, можна купляти в роздріб, можна замовляти новою поштою, можна купляти прямо на місці, приїжджати. Подивіться, будь ласка, ці кадри, от як воно, як от ті квіти вирощуються, виготовляються отак, щоб продавати їх. Це не просто якийсь любитель там має пару квіточок і хоче десь їх продати, заробити 20 гривень. Це люди займаються професійно квітами. І ці саджанці, вони, ну, мають бути для вас хорошими. Подивіться, будь ласка. Ось дивіться, вийшов вам показати, щоб отак побачили, які вони зараз. Вже маргаритку, ну вам, напевно, маргаритку не треба, вона вже цвісти починає. Тут віола вже росте. Віола, маргаритка, азанія.
дивіться, ну, ось такому. Ну, воно ще виросте, бо у нас просто погоди немає. Та... ну, і там віола, і маргаритка. Коротше, квітів є багато, ну, ще там є друга теплиця, в котрій складуємо такі, що потрібно гріти. Ці, наприклад, можуть бути без опалення квіта, просто треба накрити і все. В описі до цього відео, а також, мабуть, в закріпленому коментарі залишаться контакти тих, хто вирощує ці квіти, які ви тільки що бачили. Також буде посилання на Viber-групу, яка спеціально створена для тих, хто цікавиться квітами. Якщо вам зараз не потрібно, от зараз, на даний момент не потрібно, але додайтеся в цю групу, тому що ви будете бачити, там буде з'являтися і, можливо, коли вам буде потрібно, або те, що ви шукаєте, можливо, буде саме там. Тому додайтеся в цю групу у Viber і спостерігайте за квітами. А можливо, ви захочете стати дропшипером і стати таким інтернет-магазином, і ви вже маєте прямого постачальника квітів, який буде вам, ну, продавати, а ви будете продавати широкому загалу. Якщо ви хороший продавець, то ви також зможете на цьому добре заробити. Ну що ж, всім дякую за увагу. Підпишіться на цей канал, тому що тут буде час від часу така корисна інформація, яка вам може бути цікава. І час від часу вона дійсно з'являється. Я так намагаюся, щоб кожне відео, хоча воно, можливо, якесь, ну, про різні можуть бути буденні наші справи у вигляді такого влогу, але намагаюся, щоб була якась така корисна інформація для вас. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви, що є такі магазини, які зовсім не мають товару. От, чи було це для вас дійсно таємницею, чи ні? От мені дійсно цікаво це, тому що я подумав, що справді для багатьох це може бути таємницею. Може хтось так прожити і ніколи не знати, що він замовляв, а товару в тих людей не було, вони ніколи до нього не торкались, ніколи його в очі не бачили, просто продають його. Чи є ще такі люди, які цього не знали? Не соромтеся, будь ласка, напишіть про це. А також про своє відношення до квітів. Напишіть, будь ласка. Все. Підписуємося на канал Юний Ентузіаст, підписуємося на групу в Вайбері по квітах, контакти продавця квітів є. До нових зустрічей!